До одного з найбільших сімейних свят залишається кілька днів. Тому чи не у кожній домівці готується до випікання особливого великоднього символу – Паски. Кожна господиня прагне зробити її найсмачнішою, найароматнішою та найкрасивішою. Таку ми сьогодні випікатимемо із пані Наталею. Цієї неділі ми вже будемо святкувати велике релігійне свято Великдень. Після служби Божої вся родина збереться за великим великодним столом. І господиною цього столу буде Паска. Паску потрібно випікати із хорошими думками та чистою душею, щоб потім нею почастувати рідних та близьких. Особливою складовою для випікання Паски є любов. Саме вона зробить випічку неймовірно смачною. Також для випікання пасочки потрібно молоко, дріжджі, сіль, борошно, жовтки яєць, масло, звичайний та ванільний цукор, родзинки та цукати обвалені в крохмалі. Важливо, що усі складові паски повинні бути кімнатної температури. Для початку потрібно розчинити дріжджі в молоці. Для цього нам потрібно 50 грам дріжджів. Залити молоком. Для того, щоб розчина забрудила, треба додати від загальної кількості цукру. Цукру в нас є 300 грам, але дехто любить паску менш солодшу, то я б радила давати 200 тільки грам. Але від загальної кількості треба дати ложку цукру. І щоб наші дріжджі набухли, від загальної кількості борошна треба дати теж ложку-дві борошна. І накрити рушником, щоб наша розчина почала бродити. Поки розчина бродитиме, потрібно відділити жовтки від білків. Потім треба жовтки збити із цукром до пухкої світлої маси. Наша опара вже підійшла, і вона, можна побачити, як вона дихає. Виливаємо жовтки. Наша опара жива. І до неї всипаємо борошно. Борошна тут є пів кілограма. Тісто, воно не буде таке густе. Воно і не повинно бути густе. Родзинки можна давати 100 грам, можна і більше давати. У мене тут є родзинки, журавлина і цукати. Випікання паски – процес дуже особливий. У кожній родині із покоління в покоління передавалися особливі правила для створення великоднього символу. Пам'ятаю, Чистий четвер. Все прибиралося, в хаті навіть не дозволялося голосніше крикнути, заговорити. Баба мала таку хустину, яку ніколи не одягала в інші дні, тільки тоді, коли пекла Паску. І казала все, щоб я вас не бачила. На кухні мені не рипати, дверима туди-сюди, нічого не говорити, не сваритися. Не можна було сваритися. Пройшло 1.5 години, і наше тісто вже піднялося. Ось яке воно повітряне. Перед тим, як розкладати у форми, тісто потрібно перемішати та сформувати із нього кульку. Потім накрити його рушником та поставити у тепле місце на годину. Для того, щоб паска дуже добре підійшла, не повинно бути в хаті протягів. Але багато ще залежить не тільки деколи і докладаєш максимум зусиль, і вкладаєш любов всі інгредії складові. Але багато залежить ще і від духов. Духова піч теж має бути хороша. І дверця, то, щоб добре притискалися, щоб і в духовці не було тих протягів. Бо деколи ніби все гарно, вирівняєш ту пасочку, така вона гарна, витягуєш, а вона, як казала бабця, посміхається. Наші пасочки гарно підросли, і тепер їх потрібно
змастити яєчко, збити і відправити в духовку. З цього замісу у нас вийшла така краса. Дві пасочки ми вже прикрасили желатиновою глазур'ю, а дві залишили. Вони до нас посміхаються. Великодні паски вийшли пухкими та ароматними, адже були виготовлені з любов'ю. Вже на Великдень ними будуть пригощатися захисники на фронті. Для українців Великдень – особливе свято. Тому до нього потрібно готуватися із чистими думками та палким серцем. Вітаю усіх з Великоднем. Нехай ваші серця наповняться радістю, а великодні дзвони принесуть у вашу оселю мир, злагоду та затишок.